Благодійний концерт працівники філармонії організували в центрі Тернополя. Тут виступають музиканти ансамблю «Візерунок». Вони грають пісні на українських музичних інструментах. На цимбалах грає заслужений артист України Василь Яков'як. Зараз ця пісня, мова, якраз вона найбільш актуальна, щоб вона об'єднала націю. Пісня, українська музика, щоб люди були горді за свою націю, щоб підтримували настрій. Часом люди плачуть, ось просто жіночки сидять і сльози котяться від того, що у нас слухають про пісню про українську мову. На концерт прийшла жителька Миколаєва Марина Добровольська. Жінка каже, відвідує виступи філармонії відтоді, коли приїхала до Тернополя. Я взагалі сама музикант професійний, я бандуристка, і таким чином я підтримую нашу армію. Музиканти в Тернополі дуже професійні. А так співає заслужена артистка України Світлана Бабчук. Мамине кохання та любов землі. Люди всі такі зажурені, а хочеться трошки дати їм отої такої доброти і теплоти, щоб люди трошки відкрилися. Хлопці, тримайтеся, ми вас любимо і поважаємо. Закінчиться війна, ви повернетеся всі додому і будемо співати українські пісні. Послухати музику разом з подругою прийшла 35-річна жителька Херсона Любов Лейко. І буквально вчора наші окупанти устраювали концерти своїх День Росії на окупованій території в Херсоні. Тому, коли я побачила тут українські пісні і танці, для мене це до сліз просто. Такі концерти працівники філармонії організовують з кінця лютого, розповідає директор закладу Ярослав Лемішка. Цього разу, каже чоловік, вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Ділимося коштами і купуємо. Троє наших артистів воюють сьогодні на передовій. Ми і для них купуємо всі необхідні речі. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.